Близько 300 курдських демонстрантів протестували перед американським посольством у Парижі. Так учасники акції хотіли привернути увагу США до наступу турецьких військ на сирійську провінцію Африн. Минулося без сутичок з поліцією. Правоохоронці зупинили активістів, щоб перевірити документи. Ті чинили опір і проти мітингарів застосували сльозогінний газ. Кількох людей поранено. Операція «Оливкова гілка» турецькі війська розпочали 2 місяці тому, щоб витіснити курдів з південного кордону країни.